Журналісти, очевидно, звернули увагу, що в той час, коли мої колеги виступають, я ходив, збирав підписи. І я дякую всім народним депутатам, моїм колегам, які з усіх фракцій, наголошую, підписалися під нашою ініціативою про скликання позачергового пленарного засідання Верховної Ради 8 липня з двох питань – про прийняття закону про відкритий реєстр педофілів і про хімічну кастрацію педофілів. Проблема виходить взагалі за будь-які рамки. Минулого тижня в Україні 12 малолітніх дітей знову стали жертвами сексуального насильства. Загалом за 6 місяців цього року майже 200 малолітніх діточок стали жертвами педофілів, сексуальних нападів, знущань і принижень. Більше 2 років тому ми зареєстрували закони про хімічну кастрацію педофілів і про відкритий реєстр педофілів. На жаль, у парламенту досі ніяк не дійдуть руки, щоб прийняти ці важливі закони і зупинити епідемію сексуального насильства над дітьми. Ми зібрали вже 51 підпис. Наголошую, всі представники фракції, я дякую кожному лідеру фракції, хто підписався. Залишилось ще 100 підписів. Я дуже сподіваюся, що за завтра, післязавтра ці підписи будуть зібрані. І в наступний понеділок, 8 числа, ми проведемо позачергове засідання парламенту, де приймемо ці закони. І нарешті кожен, хто тільки надумає нападати на наших дітей, знатиме, що буде відповідальність, що його прізвище буде відомо у всій країні, що кожен батько і мати зможуть зайти в інтернет, прочитати і знати, де живе ця тварюка, яка може напасти на твою дитину і зґвалтувати її. Вони повинні відомі всій країні бути і не повинні більше ніколи зґвалтувати ні одну дитину, крім самих себе. Тому я вважаю, що це політичні питання, які тут обговорюються, це дуже важливі. Але життя дитини, яку ламає само дитинство, гвалтують і перекреслюють це життя, важливіше за будь-які політичні питання. І я дуже сподіваюся, що народні депутати підтримають цю ініціативу.